Оксана, ціна в нас є від 49 гривень, недорогі однотонні цегла. На нашому сайті можете зайти подивитися, або я зараз вам покажу через хвилинку їх. І такий ще є без структури цегли мармур, 4-мм самоклеючий, вологостійкий, повністю рівненький мармур, 70х70 квадрат на самоклеючій основі, по 85 гривень є в наявності. Також ще одна модель без структури цегли, 70х70, такий самий мармур, тільки бежевий. Спокійний ніжний колір, на стелю або на стіни можна клеїти без проблем. Є в наявності, відправляємо Укрпоштою або новою поштою без передплати.